Прежде всего, я хотел бы поблагодарить всех жителей Регенсбурга за нашу дружбу, за вашу помощь на протяжении 25 лет. Мы получаем от вас вашу гуманитарную помощь, и об этом знают жители Одессы. Я встречаюсь каждый день с солдатами и офицерами, которые сегодня защищают суверенитет нашей страны. Я вижу их уверенность и желание отстоять свою страну. Поэтому я уверен, что мы победим. Мы будем надалі підтримувати вас в тих питаннях, де ми тільки можемо. Ми сподіваємося, що день миру, день, коли все це жахіття цинічне припиниться, що він скоро настане, і що ми з вами знову будемо мати можливість бачитися в мирних умовах і говорити зовсім про інші теми і проблеми.